Цьогоріч у Харкові планують завершити реконструкцію 11 парків та скверів. Більшість з них відкриють до кінця літа. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес. Серед зон відпочинку – оновлений сад «Металіст». Також мають завершити ремонтні роботи у сквері біля Палацу культури «Хемс». Там же побудують церкву висотою з 16-поверхівку. Працюють й над новим проєктом парку імені Артема. Триває реконструкція скверів «Перемога», «Юність», Холодногірського, Коцюбинського, Конотопського та фонтану біля Палацу спорту. Також цьогоріч обіцяють оновити центральну алею у парку «Зелений гай», гімназійну набережну та парковку на вулиці Отакара Яроша. Незабаром у Саржаному Яру відкриють ще один новий туалет, а восени – другу чергу велоестакади. Усі зони відпочинку будуть витримані в єдиному стилі, розповів мер. А от коли завершиться реконструкція скверу на Майдані Свободи, поки що невідомо. Сквер на площаді Свободи зараз активно в роботі. Дату відкриття не підкажу, тому що робить його другий департамент, але в ході там робочих совещань можу сказати про те, що реконструкція йде в максимальному режимі. І на Холодногорському районі буде відкритий парк, і на Салтовці буде парк Побєди зроблений по-нормальному, як треба. Вот, і Зелений гай. Я имею в виду индустриальный район, и в Новобабарском районе будут сделаны.